Кінець 2017-го подарував Велятину два населених пункти побратими країни-сусідки. Спершу Велятинський сільський голова Жанна Микитюк підписала міжнародну угоду про співпрацю з головою громади Медієшу Ауріт Повіту Сатумаре Румунія Янку Міхай Раду. Через кілька днів з мером міста Ардат того ж повіту Овідіо Дума. Раді вас вітати в нашому селі. Сантан Переджівська сажу з нормальними комунами. І в Україні. Для Велятина це нові можливості розвитку дружніх відносин та співпраці у різних спільних сферах діяльності громад. Економічне співробітництво, співробітництво в галузі охорони навколишнього середовища, культури, освіти, спорту, залучення інвестицій для реалізації транскордонних проєктів, розвитку села та підвищення його іміджу. Тож у новий рік з новими партнерами та друзями, що допомагатимуть розвивати населені пункти та громади, закріплені підписами. Ми дуже щасливі, що місто Ардут має можливість стати побратимом з Велятином. А також радію з того, що ми познайомилися з прекрасними людьми, привітними і гостинними, які живуть тут. Однак це не єдине, від чого приємно, бо сьогодні це перший спільний крок нашого співробітництва, що не може не тішити. Окрім того, що це дасть можливість нам ближче спілкуватися з громадою Повіту Сатумари, це ще до того і крок до підняття іміджу нашого села. Хочу подякувати, що ми стали побратимами разом з вами у реалізації проєкту «Стежками Бінті Велета» у румунсько-українському транскордонному просторі. Сподіваємось, що підписання сьогоднішньої угоди – це буде поштовх для комісії Євросоюзу вибрати наш проєкт для подальшого фінансування. До слова, цей проект передбачає з українського боку благоустрій центральної частини села Велятина. Тому наразі тут на шляху до змін на краще, каже сільський голова. Варто зазначити, що серед делегатів були також радник міського голови міста Ардут Маріус Сабов та генеральний секретар Союзу українців у Румунії Любов Горват. Наостанок керівники обох громад подякували за допомогу та участь у розвитку відносин двох країн та обговорили подальші кроки співпраці.